Свого часу долучався до створення стіни пам'яті у Києві, а нині і його світлину можна побачити на ній. У новому випуску програми «На щиті» ми розкажемо про миротворця, викладача та військовослужбовця Андрія Бахтова. Андрій Бахтов народився 9 травня 1975 року. Учасник миротворчих місій під егідою ООН. З 2014 року заступник командира батальйону «Миротворець». У 2016-му очолив кафедру військової підготовки Національної академії внутрішніх справ. З початку повномасштабної війни приєднався до батальйону «Свобода». Загинув 10 серпня 2022 року у Донецькій області. Улюблений син, найкращий тато, чоловік, відмінний вчитель, викладач, цілеспрямований військовослужбовець та психолог. А ще скромний, спокійний, з почуттям гумору, інтелігентний. Саме так характеризують військовослужбовця з позивним «Тихий», друзі, знайомі та рідні. Дехто досі чекає його дзвінка зі звичним «Все добре», а хтось тримається лише завдяки позитивним спогадам про Андрія Бахтова. Андрія рідко було чути, але коли він говорив, це завжди слова були ті слова, які, до яких потрібно було прислуховуватись. Це зважені, мудрі. Він завжди говорив: все буде добре, не хвилюйся, вирішимо. Це було дуже сильно. Мені дуже не вистачає. Андрій Бахтов народився у Казахстані. Ще у дитинстві разом з сім'єю переїхав до України. Проживав у населеному пункті Нове Село на Хмельниччині. Друзі дитинства та однокласники пригадують, Андрій грав на кларнеті, був справедливим, ніколи не давав списувати однокласникам. А от за дівчат у старших класах завжди здавав металолом. Андрій здобув дві вищі освіти – психолога і викладача фізичної культури та спорту. Потім повернувся додому у рідну школу вже у якості педагога. Окрім уроків фізкультури, організовував і спортивну секцію для дітей з різноманітними тренуваннями. Андрій ніколи не зациклювався на таких от результатах, як віджимання від получина чи віджимання на турніку. В нього був комплекс, такий комплекс вправ, і ти мусив цей комплекс вправ виконувати на якийсь час. Результат в чому був? Коли ти віджимаєшся від підлоги 50 разів, а він збоку стоїть і тебе заряджає і кричить: ще раз, ще два, ще пів разу, пів зроби. От, і це і був, певно, той результат. Хоч і викладач за освітою, та Андрій Бахтов прагнув служити у силових структурах. Свого ж таки домігся. І вже згодом приєднався до спецрозділу МВС «Беркут». Там відповідав за бойову підготовку та психологічне забезпечення. Він там був психологом, на посаді психолога, і йому подобалось. Він там працював багато років, а тут він був, пішов в миротворчі війська, в Косово він служив. Служба починалась в нас в Косово, частина Ягославія, де був конфлікт між сербами та албанцями. І він був не настільки напружений, як, наприклад, нас на сході, але вимагав теж певної специфічної підготовки, вимагав чудової дипломатії, як поводитись в іншій країні, з іншим населенням, з іншими традиціями. І він дав досить добру закалку і підготовку в регулювання різних конфліктів. Після перемоги на виборах України Віктора Януковича у 2010-му Андрій Бахтов вирішив покинути «Беркут» та вийти на пенсію за вислугою років. Тоді ж повернувся до тренерства та спробував себе у ролі підприємця. От ящики поскладувані в стопочках, і моделі, у нас було просто взуття, моделі були по номерам, от від 1, 2, 3, от заход і розумієш, там порядок як військового, по номерам, все в стопочках в нього було поскладувано. Я просто коли зайшла, думаю, боже, невже чоловіки так вміють робити? Участок свій був, така дача. Він збирав траву і приносив з собою чай. Андрій мене навчив пити чай на травах.
Чоловік брав участь у податковому майдані в грудні 2010 року, а у 2014-му під час Революції Гідності входив до керівництва самооборони Майдану в Хмельницькому. Був начальником самооборони Майдану. Він разом з Сімчишином, з хлопцями, вони всі там стояли, ну при тому, що в нього ж теж вдома були діти, скажімо так, не зовсім великі, але він знав, що він там має бути. Після вторгнення в 2014 році в Андрія було день народження 9 травня. Він відсвяткував своє день народження, сказав жінці, я на 2 тижні їду на базу під Києвом, хлопців потренірую і приїду назад. Ночі він сів в поїзд і поїхав на Київ. Вони з Тетеруком організовували батальйон миротворець. Знаєте, Тетерук сказав, що він піде головою батальйону, тільки якщо зам, в нього буде Бахтов. Андрій Бахтов спершу був заступником командира, пізніше ж очолив добровольчий батальйон патрульної служби міліції особливого призначення «Миротворець». Разом з побратимами чоловік звільняв Слов'янськ, Попасну, Торецьк, Майорське, Нью-Йорк. В серпні 2014 року з батальйоном опинився в Іловайському котлі. Приїхавши туди, нам оприділили зону відповідальності не за чистку міста, а передову позицію в депо. Буквально через 28, здається, колій було залізнодорожних, і через них в нас вже починались рубежі сепаратистів. Но більшості там були чечени. Якось за один день я порахував, що до нас прилітало 3 касети градів. Це досить таки багато. І міни практично без кінця сипались. Дуже рідко, коли були періоди, коли повністю все замовкало. Тоді всі були насторожі, ніхто не міг спати в цій тиші. І всі видивлялись во всі очі, що це робиться, чи не йде наступ. З Іловайського котла Андрій разом з побратимами 3 дні виходив пішки. Були і під обстрілами, і терміново рятували інших хлопців, евакуюючи їх до лікарень. Він завжди переймався здоров'ям та життям тих, за кого відповідав. Далі у Горлівці та Сєвєродонецьку Андрій продовжував виконувати як поліцейські, так і бойові функції. Я могла б навчитися від нього витримці, тому що вона в нього дійсно була такою неповторною, унікальною. Витримці не тільки зовнішній, ще й внутрішній. Вона в нього відчувалася. Тактовності, послідовності. Це була людина слова. У 2016 році Андрія запросили в Національну академію внутрішніх справ України. Спершу працював викладачем кафедри військової підготовки, згодом її ж і очолив. Там він навчав молодь любити та захищати Україну. Студенти не лише поважали його, але й довіряли власне життя. Адже саме 24 лютого найперше, що вони зробили, це приїхали до Андрія Григоровича в академію. Частина хлопців залишилась із ним та захищали столицю. Потім, разом з викладачем, попрямували на схід в складі батальйону «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення НГУ. Хлопці радувались тому, що він є. Бо всі хлопці, які були зараз, з якими ми служили у цьому 22-му році, і де ми в «Свободі» були, то хлопці сказали, що якщо він кудись уходить, то і ми з ним уходимо. Андрій завжди був далекоглядним у війні. Ставку робив на новітні технології. Так, одним із пристроїв, якими користувався, були так звані прослушки. Використовували ми дуже просто, коли ти сідаєш на позицію, ти конус викидуєш в ту сторону, куди тобі як треба, треба, ну, то направлення слухати, і сидиш в наушниках і слухаєш. Дуже це дуже гарна річ така. Коли ти чуєш, допустимо, якби обичними ушами, да, там наскільки-то там, на 10 метрів можеш саме більше, там, ну хай на 20 послухати. А з таким прибором прослушки ти можеш слухати до 5 кілометрів. Ми іноді чули, що росіяни балакали. Одна така прослушка, що її ні в кого більше не було. Це тільки у нас вона була. Андрій Бахтов завжди переймався моральним станом бійців.
Тож для них він був не лише побратимом, а й підтримкою у найважчі миті. Доволі дуже гарну концепцію він побудував в себе в підрозділі. От він з ним прийшли хлопці, яких він спочатку там ті, що з миротворцем, ті, що з кафедри. Він з усіма з батьками особисто спілкувався. Кожен там, наприклад, раз в тиждень чи раз в два тижні в них була загальна група батьків. Там все він повідомляв, що з ними все добре, скидав їм фото, відео, звіти, що з хлопцями все хорошо, щоб вони не переживали батьки і так далі. Цього ми свої практики не застосовували, взяли, так сказати, на озброєння таку методику. Хоч Андрій свого часу отримав звання підполковник та під час повномасштабної війни був молодшим сержантом. Він був не з тих людей, які женуться за славою та визнанням. Та все ж таки, завдяки надійності, щирості та цілеспрямованості, на прохання побратимів незадовго до загибелі став командиром 6-ї роти. Десятого серпня 2022 року, коли противник намагався захопити українські позиції, Андрій Бахтов вирушив у бій. Неподалік Зайцевого Донецької області серце Тихого зупинилося. За життя Андрій Бахтов опікувався родинами загиблих бійців батальйону «Миротворець». Долучився до запровадження Дня вшанування пам'яті загиблих захисників України. А тепер і ми вшановуємо його пам'ять. Вічна слава полеглому герою!